У Великому Бочкові, що на Рахівщині, продовжується традиційний фестиваль колядок «Вифлеємська зіронька». За участі вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Захід уже 9-й рік поспіль проводять за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У вашій вечері, хай ваші дітей все співають, Христос все рождає. Деякі з нас звикли до сцени, особливо я, тому що я сюди їжджу і на конкурси, і сюди. Ну, я хвилююся, тому що я ще граю на інструменті. Ми недавно на Новий рік готували цей виступ, а вчора була у нас репетиція. Підготовка до конкурсу, стверджують учасники, триває щонайменше кілька тижнів. Кожного року намагаються дивувати членів журі новими колоритними номерами. Ми прийшли колядувати за вас. Хочемо поздравляти нашу школу середній водяний, Сєвєродонецька область. Вихователі кажуть, виконуючи давні різдвяні колядки, малеча переймає традиції своїх предків та глибше сприймає значення релігійної події. А конкурс «Вифлеємська зіронька» сприяє їм у цьому. Різдвяні свята, вони мають велике значення для нашого народу. Ми із дитинства прививаємо цю любов до їх сердець. Ми готуємо. Дуже багато часу приділяється на це. Важко, але ми стараємося. Також нам допомагають у цьому батьки. І що вони до нашої співпраці долучаються теж. Для нас це саме важливе свято, так як ми завжди відмічаємо Різдво, народження Христа. Не забуваємо, що він головний, заради нього ми завжди збираємося. А що для моєї внучки, хочу просто, щоб вона продовжувала наші традиції, нашого селища, нашого народу. Учасників фестивалю та всіх присутніх зі святами привітав Михайло Штевко, помічник народного депутата України Василя Петьовки. Цей фестиваль було організовано для того, щоб ті традиції цього краю чудового, закарпатського, щоб відродити і щоб не забували ці старовинні колядки. З кожним роком все активніше, все більше і більше колективів хоче прийняти участь шкіл і садочків, звичайно. Жоден з маленьких колядників не залишився без солодких подарунків, а до своїх навчальних закладів вони повезли корисні та цінні подарунки.